Сім'я із Ківерець отруїлась чадним газом. В будинку перебувало двоє дорослих та троє їхніх дітей. Туди відразу було направлено дві бригади швидкої. Після огляду і надання допомоги було вирішено всіх госпіталізувати в стаціонар. Двоє сестричок були в більш тяжчому стані, їх на кисні доставлено в Волинську обласну дитячу клінічну лікарню. Вони госпіталізовані в реанімаційне відділення, це 12 і 16 років, а їхній братик 14 років просто був госпіталізований в терапевтичне відділення дитячої лікарні. Дорослі батьки, поки транспортували дітей, вони передумали госпіталізовуватись, їх везли в міську клінічну лікарню. Вони сказали, ми будемо разом зі своїми дітками в лікарні. Як повідомили у Волинській обласній дитячій лікарні, наразі життю дітей нічого не загрожує, хоча вони досі перебувають у лікарні.